Маяло, житечко, маяло, як у полі стояло. А тепер не буде маяти, а буде в стодолі лежати. До межі, женчики, до межі, бо мої пиріжечки у діжі. До краю, женчики, до краю, то я вам пиріжечка покраю. Котився віночок по полю, просився у женчиків додому. Візьміть мене, женчики, з собою, та занесіть мене до господаря в стодолу. Бо я вже в чистім полі набувся, буйного вітречку начувся, од ясного сонечка нагрівся, а дрібного дощику напився. Нехай же я у стодолі відпочину, поки вивезуть знову на ниву.